Міля, Міля, ти там, Мілечка! Рахунок 1-1. Да? Красное сегодня железо. Так там уже красное, там можно оставить уже было 8. Так было одно, чем еще. Да нет, точка железа. А сейчас еще поэтому, до вашої уваги арбітр матчу Новік Сергій, місто Полтава. Асистенти арбітра Щербаков Богдан, місто Кременчук. Пащенко Володимир, місто Кобиляки. Резервний арбітр Коваленко Андрій, місто Полтава. Делегат, інспектор матчу Левчук Андрій, Юрій, місто Полтава. Дмитро Лілько. Команди запрошуються на нагородження. Поліку велика багачка. Мілько Дмитро. Давайте, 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 дав
Самый лучший!